Доброго дня всім. Сьогодні хочу показати, як зробити, написати запрошення для того, щоб приїхала дитина до Польщі. Це саме запрошення. На підставі цього запрошення можна відкрити візу. Пізніше я покажу, як виглядає запрошення з дитячого садка. Тут все, просто дружина. Ми зараз роздрукували, дружина поїхала. І хочу показати, як це виглядає. Пишете ім'я, фамілія. Олександр Бідило, син Олександра. Родився число год народження, число рік народження в місті. Пишете місто, в якому народилися в Україні. Пишете свій. Секунду, вибачте, перескочило далеко. Пишете свій номер ПЕСЕЛ, серія і номер паспорту, дата видачі паспорту, дата, коли закінчується паспорт, дата важності запрошення, відколи вам потрібно запрошення, до коли ви пишете, адрес замальдування в Польщі, пишете, де ви проживаєте в Польщі, місто, вулицю і номер будинку. Запрошую свого сина Бідило, такого-то сина Олександра, число рік народження дитини, номер акту народження. Він нас народився в Польщі, ну я думаю, що не буде нічого тяжкого, якщо ви пишете номер документа українського, де вписано, коли народився, номер паспорту пишете, дата видачі паспорту і дата важності паспорту. Ну і все, в цьому запрошенні більш нема нічого. Потрібно буде тільки піти до нотаріуса і щоб він це завірив. Я ходив, це коштує 24,50. Зараз покажу, який другий документ потрібний. Хотів також сказати, це до України. Це вони сьогодні полетіли, ну у них не попросили, я був там, ні в мене нічого не запитували, ні в дружини не просили, щоб вона дала дозвіл на виїзд дитини до України. А на виїзд до Польщі просто тут пишете до Польщі і все. Міняєте на до Польщі. А так все стається те саме. Це другий документ. Він виглядає так. Зверху пишете на польській мові. Ну, все те ж саме. Номер ПЕСЕЛ, номер паспорту, дата видачі, дата кінець, карта побиту. Ну і всі-всі-всі свої документи перечисляєте. Це на виїзд. На в'їзд до Польщі. Це на виїзд до України. А в'їзд до Польщі пишете просто тут, а міняєте не до України, а до Речі Посполіти. От так от. До Речі Посполіти Польський. І все, все стається те саме. Зараз покажу, як виглядає третій документ, без якого теж не пустять. І так виглядає третій, останній документ, який потрібний. Без нього зараз не пропустять на границі, тому що по безвізу зараз не пускають ні дорослих, ні дітей. Також хотів додати, що якщо дружина буде з дитиною їхати, ну або ви всією сім'єю будете їхати, і у вас є таке запрошення від дитсадка, то ви не будете сидіти на карантині 10-денному. Так що ви звільняєтесь від проходження карантину. Це теж є такий плюс. Якщо було цікаво, підпишись, постав лайк. Всього найкращого, до побачення.